Господь з вами і з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи! Того часу, коли всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова: Син людський має бути виданий у руки людей». Вони не розуміли цього слова, і воно було для них прихованим. Аби не збагнули цього, і боялися запитати його про це слово. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо досить короткий фрагмент. Якщо навіть порівняти з псалмом чи з першим читанням, то фрагмент Євангелія сьогодні дуже коротесенький, а однак дуже цінний. Причому, я, напевно, це не раз повторюю, але я це повторюю, тому що хочу, щоб ви це запам'ятали. Цінність Євангелія не в кількості інформації, а в важливості інформації. Ті думки, які подані сьогодні, їхня цінність не в тому, що це якась історія, яка захоплююча, як притча одна чи інша, чи як якийсь там діалог, наприклад, з самарянкою. Це сама по собі історія дуже цікава, як відбувається діалог, як вони спілкуються, як взагалі розвивається та сама самарянка, як вона пробує спершу з острахом, далі входить в діалог, далі вже пізніше ділиться, а пізніше взагалі починає йти її проповідувати. Там ціла драматургія взагалі. Натомість тут дуже коротесенький сьогодні фрагмент, але цей фрагмент важливий. В чому його важливість? Ісус каже: «Вкладіть це до своїх вух». Вкладіть до своїх вух такі слова. Тобто він багато разів підкреслював про страждання, про смерть, про те, що, як каже, що вкласти в свої слова, син людський, тобто він, має бути виданий в руки людям. І бачимо результат. Тобто він з свого боку каже, а вони, бачите, тут постійно. Боже Слово – це діалог, це розмова. Це не щось одностороннє. Я кажу, а він відповідає. От, можливо, ви навіть колись чули про те, що є засоби масової інформації, а є засоби комунікації. І річ у тім, що, наприклад, на відміну від того, що відбувалося там років навіть 10-15 тому, то сучасні засоби масової інформації стали засобами комунікації. Тому що, навіть те, що у нас отут з вами відбувається, молимося разом ввечері розарій, і ви телефонуєте. Тобто не те, що ми собі в студії щось там робимо, чимось там займаємося, але ми це робимо разом з вами. Потім, програма, яку я вже веду, 4-5 років, «Вечірній чай». Це не моя програма, це наша програма, тому що ви питаєтеся, а я відповідаю. Як ви не питаєтеся, то я не відповідаю. Або те, що ви питаєтеся, то те я і відповідаю. Тобто, ця програма залежить, якоюсь мірою від мене, бо я відповідаю, але великою мірою від вас, бо ви питаєтеся. Так, тобто в нас не інформація, у нас комунікація, так? Так само писання коментарів, на які я стараюся максимально реагувати, як лише можу, так? І так само є в інших медіа, так само можете кудись там і зателефонувати, написати коментар, і так далі, і так далі. Тобто цієї комунікації є досить багато, так? І тут подивіться. Чому я звертаю увагу на те, що це не просто інформація, що хтось комусь каже, як, наприклад, класичне радіо, що от хтось там почув по радіо, як там колись там прокладали дроти до села, і там одне було радіо на село, і люди просто зійшлися, послухали і розійшлися, і все. Ні, сьогодні є вже ця комунікація. Так от, з Ісусом в нас не інформація, а комунікація. Він каже щось, а ми відповідаємо. І тут так само він. Ісус каже: «Вкладіть це до своїх вух,
вкладіть це до своїх вух, такі слова, син людський буде відданий в руки людей, а вони не розуміли цього слова. І тут раз і обривається комунікація. В якийсь момент. Чому? Тому що вони не розуміли цього слова. Дивіться, ми багато чого не розуміємо. І знаєте, те, що ми не розуміємо, це не біда. Тому що коли дитина росте, вона намагається пізнати цей світ, вона намагається розпитатися, скільки батьків нервуються, коли починається вік чомучок, коли дитина питається, а це чому, а це навіщо, а це з чого, а це як. І почув таку пораду файну, що якщо вже батьки є геть замучені цими питаннями, то найкраще в цьому випадку спробувати ввійти з дитиною в діалог. Бо просто дитина питається, батьки вже не знають. Не може батько-мама абсолютно все на світі знати. Це неможливо. І тоді дуже важливо ввійти з дитиною в діалог і сказати, а ти як думаєш? А на твою думку це як? І тоді дитина починає мислити, і капіночку менше починає питатися, тоді дуже швидко дитина дорослішає з таким підходом. Якщо є якісь педагоги, які мають застереження до цієї поради, то, будь ласка, напишіть, я зверну на це увагу. Але мені здається, що взагалі процес виховання повинен в себе включати от саме ось цей діалог, цю комунікацію. Тому що не можна просто дитині сказати, от цього не роби і це не можна. Якщо дитина буде з мосту скакати чи гостре щось в руки брати, то ясно, що тоді просто треба обрізати і сказати, що ша не можна. Але якщо якийсь фільм, якась книжка, і просто сказати не можна, бо не можна, це не працює. Все рівно дитина це десь дістане, все рівно довідається. Там не у вас, то у сусідів. Як ви не будете знати, то десь там буде ховатися. Що важливо? Вести з дитиною діалог. Ставитися до неї як до повноцінної, дорослої особистості. І тоді дитина буде розуміти, зі мною рахуються, мене поважають, я також мислю, в мене також є своя думка. І навіть дуже кумедно спостерігати, навіть за малесенькими дітками, не маленькими, а от саме малесенькими, які теж от розуміють, що от я там колись був маленький, я колись там думав, а от зараз я вже дорослий, зараз я вже інакше думаю. Нас це дуже смішить, але це дуже мило. Але разом з цим всім треба зрозуміти, що навіть дитинка в кілька рочків, вона має це розуміння своєї окремішності, своєї цінності, винятковості. І це важливо. Господь Бог на нас дивиться такими очима батька і поважає нас, хоче вести з нами цей діалог, цю комунікацію. Але дивіться, на чому переривається цей діалог. Вони не розуміли цього слова. Вони не розуміли. А коли чогось не розумієш, то що робиш? Питаєшся, правда? Що зробили вони? А вони боялися запитати його про це слово. Він їм стільки разів розказував, там і з нагоди преображення, і там, коли йшов до Єрусалима, то, в принципі, там, як читаємо опис, то весь час казав про те, що буде виданий в руки людям, бичований, розіп'ятий. І він про це говорив в дуже-дуже багатьох моментах. Але вони боялися запитати його про це слово. Тобто тут комунікація переривалася. Тут вони просто собі ходили з ним і намагалися уявити реальність, якою вони хотіли би бачити. Тобто Ісуса вітають в брамах Єрусалима, кричать «Осанна синові Давида», вони тішаться, от саме це, цього вони хотіли. Це ситуація, яка пригадує таку, класичну сумну сімейну історію. Коли є хлопець, є дівчина, обидвоє в себе закохані, дивляться цими такими великими закоханими очима. І кожен, напевно, священик, який готував вже не один десяток, чи навіть не одну сотню, можливо, навіть пар до шлюбу, знає, що, дорогі друзі, поговоріть з собою серйозно. Просто поговоріть. Вона думає, який має бути він в сім'ї.
В неї собі є ідеальний образ. Він теж собі думає, якою вона має залишитися. Але так не буде. Бо вона зміниться. І він зміниться. Навіть не те, що зміниться. Він покаже свою справжню сутність. Зараз він там, не знаю, живіт підтягує, там, груди вперед викочує, там, намагається робити все краще. А пізніше буде таким, яким він є насправді. Таким, яким його виховували. Таким, яким він хотів бути. І людина дуже часто не може стрибнути вище своєї голови. Вона є такою, якою вона є. Це реальність. З цією реальністю потрібно змиритися, жити. Ось, і якщо хтось має право змінювати, то це той, хто має право змінюватися, а не той, хто хотів би змінити когось іншого. От розумієте, в чому ця величезна різниця? І тепер сьогодні ми з вами бачимо цих апостолів, які могли би дізнатися, могли би довідатися, могли би перепитати, але не хочуть. Чому? І боялися запитати його про це слово. Тому що ну, вони підозрювали, що їх чекає щось недобре. Вони не хотіли цього. Вони не хотіли про це навіть слухати. Вони обірвали комунікацію. Для них це була просто інформація. Одне вухо залетіло, в інше вилетіло. І тут відбувається драма. Тому що Ісус говорить про одне, а вони думають про інше. І між ними, вони разом, але між ними бракує того спільного. Дивіться, ще на одну річ хотів би сьогодні звернути увагу. Коли ми сьогодні чуємо про апостолів, які чогось не знали, чогось не розуміли, то ми з вами, люди сучасності, можемо дивитися дещо зверхньо і розуміти, що ну, сьогодні ми з вами живемо в найнеймовірніший вік за всю історію людства. Тому що можна спокійнісінько дістати з кишені смартфону, вписати в пошуковику якийсь запит і довідатися, що хочеш. Як робити те, як робити се, де там щось одне знаходиться, де щось інше знаходиться. І цієї інформації просто нескінченна кількість. І що цікаво, що людина, яка хоче довідатися те чи інше, вона довідується. Вона дізнається. Бо має можливість знайти цю інформацію. Але при умові. Якій? При умові, що хоче довідатися. І тут також дуже цікава річ, тому що ви подивіться, якщо ми вписуємо якийсь пошуковий запит, питаємося про щось, з'являються якісь відповіді на якихось сайтах. І ми дуже часто не знаємо, що то за сайти. Можливо, їх часто відвідують. Можливо, вони видаються першими в пошукових запитах. Але ми не про всі сайти світу знаємо. Чи це правдивий сайт, чи там неправда. Він може бути популярним, але він може бути неправдивим. Але ми віримо тому, що якийсь хтось там десь написав в інтернеті. Хоча це може бути шахрай, це може бути людина недостатньо кваліфікована, але ми тому віримо. Бо це ж написано в інтернеті, це не може бути неправдою, так? І тут подивіться, який контраст. А в Ісуса інколи боїмося запитатися. Чи це означає, що у нас немає питань? Ні, у нас є питання. Ми хотіли би довідатися, чому є так, а не інакше. Чому я переживаю це, а не щось інше. Чому трапляється ось це і це. Боже, чому? Так от, питайся. Запитуй. Але ж зразу Бог мені не дасть відповідь. Ну, можливо, зразу і не дасть, а інколи і миттєво дає. Ну, я по собі кажу. Що інколи я не знаю, як має бути, а інколи, коли я питаюся у Бога, то інколи я особисто за себе кажу, ну, я не знаю, як там воно у вас відбувається. Інколи цю відповідь можу одразу отримати. І я розумію, що ось є так і так, тому що так і так. А інколи цю відповідь треба ну, почекати на неї дуже довго. І я розумію, в чому річ. Річ не в тому, що відповіді немає. Річ в тому, що ну, чи я, ну, чи ви, можливо, часом не хочемо почути відповідь. Можливо, вона, я підозрюю, що вона не така, яка мені хотілося би почути. Тому я можу не питатися. А у вас як?
Бачите, я ж про комунікацію питаю, розповідаю сьогодні, так? Господь до нас ставиться дуже серйозно. Він нам щось розповідає. І як нам щось не зрозуміло, то ми не повинні сидіти з цим самі і казати, от, ну, я не розумію, піду шукати у Гуглі. Ти маєш щось краще, ніж Гугл. Ти маєш Господа Бога. Питайся в нього. Молися. Але це має бути тривала молитва. Це має бути час проведений на цій молитві. Це має бути питання сформульоване до Бога, що Господи Боже, я переживаю це, переживаю це, переживаю це. І людина, яка увійде в ось такий діалог, в таку комунікацію, для неї молитва не буде нудною. Тому що ця молитва не просто якийсь проведений час, не знаю, там, з втратою часу. Це час проведений з знаходженням відповідей. Або принаймні з виговоренням своїх питань. А цього людина потребує. Це людині справді потрібно. Тому що людина хоче знати чому. Ми з віку чомучок підросли, нам вже там не по 3, не по 4 роки. Але нас дуже сильно не влаштовує, як ми чогось не знаємо. І Господь Бог веде з нами діалог. А ти як думаєш? А ти як вважаєш? Тобі щось не зрозуміло? Запитайся. Тобі щось не зрозуміло, але хочеш, щоб тобі відповіли без запитання? Ні, так не буде. Питатися треба. Треба запитатися, Боже, чому є так, так і так? Чи одразу отримаємо відповідь? Ні, не одразу. Можливо, через півроку, можливо, через 3 роки, як у випадку апостолів. Можливо, десятиліттями, можливо, вже і на тому світі. Я не знаю. Але точно знаю, що потрібно питатися. І вони, читаємо про апостолів, боялися запитати його про це слово. А Ісус не хоче, щоб ми боялися. Він стільки разів каже, не бійтеся. Сьогоднішнє Боже слово коротесеньке, але дуже змістовне. Якщо ми сьогодні відкрили для себе Господа Бога, який хоче з нами спілкуватися, який хоче з нами розмовляти, який хоче чути наші питання, хоче давати відповіді, який хоче почути наші слова. Якщо ми сьогодні відкрили Бога не інформації, а комунікації, то я думаю, ми почули сьогоднішнє слово.